Пане Олексію, слава Україні! Героям слава! Росія готова до ескалації. Про це свідчить імітація пусків ракет, пояснює військовий експерт Денис Попович. Адже ось постійні тривоги, бо російські борти злітають ледь не щодня. До чого готується ворог? Ну, це інформація, яка настільки очевидна. Ми так багато про це розмовляли, що я не бачу, які можуть бути інші висновки з цих польотів, з цих підготовчих дій. Вони самі про це казали росіяни, що вони спробують зруйнувати чи суттєво пошкодити нашу енергетичну систему, щоб залишити на взимку без тепла та світла. Тому ці польоти – це підготовка до ракетного удару, про який казали головне управління розвідки, спираючись на власні розвіддані і західні аналітики, експерти, да і просто з точки зору дій російської логіки, дій російських військ, російської армії, Росії взагалі на цій війні, то ми очікуємо наступного удару, який буде таким самим або більш потужним, ніж було 26-27 серпня, коли була атака на нашу країну масована, коли одночасно в повітрі було більше 200 цілей. Зараз їм вдалося виробляти десь до 300 ракет, до тих, що в них були, а залишилось в них небагато, відносно небагато, 15% від того, що було на початок повномасштабної. Але 100, по різним оцінкам, більше сотні ракет вони можуть виготовляти, там є різні оцінки західної преси, західних експертів, від 120 до 170 ракет на місяць. Ну, 170, я думаю, це забагато, десь 120-130, я думаю, що можуть. Ну, різні ракети, Х-101, Х-555, Калібр, Кінжал, Овод, ну, все, що вони там, все, чим вони нас атакують, Іскандери, звісно. Тому якщо ці борти вже заряджені ракетами і вони роблять такі пробні, скажімо так, польоти, хочуть подивитися на щільність нашої протиповітряної оборони, не на місце розташування, бо сенсу в цьому немає, у нас немає стаціонарних комплексів, вони переміщуються, і якщо вирахували, де вони знаходяться зараз, то через 2 години вони можуть знаходитися вже за декілька кілометрів, оце нова локація, сенсу бити по строю, де вони знаходились, для цього немає. А от щільність можна перевірити. Бо коли піднімаються борти і виходять на місце пуску ракет, це над Каспієм вони це роблять переважно, то, звісно, ми вмикаємо всі наші радіолокаційні станції для того, щоб можна було перехоплювати ці цілі. І тоді по кількості радіолокаційних станцій в зенітно-ракетних комплексах можна орієнтовно вирахувати щільність протиповітряної оборони. Простіше кажучи, скільки в нас комплексів, наскільки вони прикривають один одного, де є більш слабкі місця, де більш щільна оборона, де менш щільна, для того, щоб спланувати польот ракети, наприклад, Х-101, яка маневрована, ну, це крилата ракета, вона може маневрувати. В неї там по тактико-технічним характеристикам, правда, це чи ні, сказати важко, до 5000 кілометрів дальність польоту, хоча пару тисяч точно є, тому вона може 2-3 круги над Україною зробити до того, як наведеться на ціль, куди вона нам має влучити. І враховуючи щільність, вирахуючи щільність протиповітряної оборони, знаючи коефіцієнт враження, по тактико-технічним характеристикам тих комплексів, які ми використовуємо, там вже теж не 100% можливості у Патріот, СМТ, нема там 100%. 70%, 65-70 однієї ракети, там до 90 двома ракетами, ми стріляємо зазвичай двома ракетами по Патріотам, по повітряним цілям, якщо це балістика, по крилатам там інші засоби, F-16 використовуються. Тобто все це хочуть перевірити росіяни, щоб вирахувати, скільки треба запустити ракет по якому об'єкту, щоб, враховуючи ту кількість, яка буде вражена, щоб щось долетіло. Ну, якщо там вони розуміють, що буде збиватися там, ну, наприклад, 90%, то для того, щоб долетіло хоч одна, треба щонайменше 10 по цілі запускати по одній. Тоді мета може бути досягнута. Хоча це теж не факт, може і 2 пролетіти, а може не одна не пролетіти з 10. Але вони намагаються вираховувати. Тут все доволі прозоро те, що вони роблять. Ну і до того ж, звісно, тиск, налякати. Це може для якихось міжнародних
розмов по телефону, такі дії робляться, щоб показати, що вони здатні це робити. Ви ж пам'ятаєте, росіяни, коли запитують, що ви робите, навіщо ви це робите, це ж порушення всіх міжнародних законів, взагалі людських якихось законів. Навіщо це робите? Відповідь дуже часто лунає, тому що ми це можемо. Ну, от це може, тому вони і показують, що вони це можуть, щоб таким чином тиснути на, ну, наприклад, на Шольця під час розмови телефону, про яку ви тільки що казали. Зрозуміло, будьмо уважними та не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Перейдімо тепер, пане Олексію, до фронтів, тому що це дуже важливо говорити і тримати в курсі наших громадян в тому, що відбувається. Інститут вивчення війни зазначає, що російські війська просунулися в Курській області в напрямку Часового Яру і в районі межі Донецької та Запорізької областей. Що зараз там? В Курській на межі Часового Яру, що з вас так? Чи ви одразу все до? Та, все, тому що я хочу, щоб ми з вами якомога більше проаналізували. Ну, знаєте, на всіх ділянках це різні аналізи мають бути. Аналіз на Запорізькому напрямку – це один аналіз, Куп'янсько-Лиманський напрямок – інший, Покровський – третій, Курський – четвертий. І що вони почнемо? Можемо розпочати з Покровського. Давайте з Покровського. Покровські, вони дуже цікаво, як йдуться повідомлення про Покровські, саме безпосередньо Покровський напрямок, що ворог суттєво просувається, і за останні часи він просунувся на відстань до 9 кілометрів. Мені так це було слухати цікаво, бо він був на відстані 7 кілометрів. Тобто він вів бої, воював ворог, потім суттєво просунувся і зараз знаходиться на відстані 9 кілометрів. Ну, це, знаєте, у росіян є таке отрицательне всплиття, це атака з отрицательним вектором напрямку, мені здається, бо вони стали далі від Покровська, ніж були. Вони намагаються оточити Покровськ з боків, з північі та з півдня. Ну, ми це знаємо, турецький напрямок, Курахівський напрямок. Оцей виступ, який ми зараз бачимо на мапі, це якраз впритул, майже впритул до Покровська, але там побудовані відносно непогані фортифікації, город готується до можливих вуличних боїв. І там ситуація незмінна. Я, знаєте, я не хочу казати, що в нас все добре, ці, як то кажуть, позитивні блогери, як так називають. Ну, у нас стільки вже ярликов на позитивні блогери, рожеві поні, там, не хочу перераховувати всіх, кого я куди перераховую, але, ну, казати про те, що ворог постійно суттєво просувається, ми це чуємо в новинах ледь не щодня, і це стосується, ну, в тому числі Покровського, наприклад, напрямку Покровського, Курахівського, ну, скажімо так, на Східному фронті. От давайте ще раз подивимось на мапу, якщо у вас буде ваша ласка на це, і подивимось, на де знаходиться, і лінічкою поміряємо відстань від того міста, де у них максимальний виступ, бо зараз внизу на мапі у вас є. Там, де на Покровську, такі трошечки виступ невеликий, і поміряємо до Авдіївки, яку вони захопили на початку, ну, так скажемо, днів 200 тому. Буде у вас така можливість, зможете це зробити, щоб просто всі побачили? Чи це я вже перебільшив свої ні, можемо, права? Ні, це ви трошечки нижче спуститься. Ще, о, бачите, це виступ якраз, ну, я не можу, я показав би на мапі, але ніхто не побачить, куди я тільки. Ну, от, от, да, оце, от, і давайте лінійку, там є така функція, от, з лівого боку екрану, там є така, от, вона раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома, по, якщо рахувати зверху, всі значки, що ліворуч на екрані. Ладно, давайте не будемо це робити, давайте повірте на слово. Давайте поставимо точку на самому великому місті, де вони просунулись, і поміряємо лінійку до міста Авдіївка, яку вони захопили 200 майже днів тому. І ця відстань складе приблизно 35-40 кілометрів. Тобто от вони, це максимальне просування за весь цей час. Я хочу просто, щоб ми всі замислились над таким питанням. Якщо ворог суттєво просувається, як ми кажемо в наших новинах, постійно суттєво просувається, захоплює новітні населені пункти, то як це може бути, що за 200 днів він просунувся на 30 кілометрів? Це суттєве просування? Ну, я, знаєте, 1 кілометр в день – це не є суттєве просування.
для наступаючої армії. Це не суттєве просування. Ми, коли робили Харківську операцію, ми просувалися швидше. Але навіть якщо припустити, що ворог просувається суттєво на 1 кілометр в день, то він мав від Авдіївки просунутися на 200 кілометрів. Це за Дніпро вже за місто. Ми бачимо просування на від Вугледара 10-15 кілометрів, від Авдіївки 30-35 до 40. Тому питання, якщо чи можна це назвати суттєвим просуванням? Ну, мені здається, що навряд чи, судячи з, виходячи не з військової точки зору, виходячи взагалі з арифметики. Тому давайте, може, будемо казати про те, що ворог продовжує тиснути, але просувається не суттєво. Нашим збройним силам вдається стримати значно переважаючі сили ворога і відходити з боями, але відходити, скажімо так, не суттєво і тримати позиції і намагатися позаду, де ми ведемо бойові дії, все ж таки добудовувати фортифікацію, щоб ворогу було ще важче. От ми встигли це зробити на Покровському напрямку. Там він наступав, підійшов до 7 кілометрів до міста, потім ще сильніше став наступати і зараз знаходиться на відстані 9 кілометрів зворотний тяг. Я впевнений, що і на інших ділянках, де ми поки що відходимо ми. По-перше, тому що ворог суттєво переважає. По-друге, що там немає рельєфу місцевості, в якому було б зручно будувати позиції, вони находяться трохи західніше. Ну, просто, скажімо, понівні висоти, річки, все інше, те, що використовується при захисті. Впевнений, там добудовується фортифікація, там ми його зупинимо так само, як перед Покровськом. Тому, закінчуючи тему Східного фронту, просування є, але воно не суттєво. Ще раз, за 200 днів 30 кілометрів це не можна вважати суттєвим просуванням. Не треба кожен день казати, що він суттєво просувається, бо будь-яка притомна людина за 200 днів суттєво просувається, просунувся на 30, ну це якось воно не складається, математично не складається. Тому це стосовно Покровського напрямку. До речі, про тримання позицій. Яка ситуація біля Куп'янська на Харківщині? Бо Генштаб ЗСУ повідомив, що наступ російських військ відбито, і Куп'янськ залишається під українським контролем. Це місто було окуповане на початковій стадії війни, але було звільнене нашими ЗСУ у вересні 2022 року. В чому полягає стратегічне значення Куп'янська? Логістика. Це Куп'янська. Ми знаємо, що там поруч є станція Куп'янськ-Вузловий, і росіяни дуже активно борються за залізницю саме. Тому що вони переміщують переважно, в них це навіть історично, з 19-го століття вони дають перевагу переміщенню військ саме залізниці. Ну, вони так до залізниці відносяться дуже так прискіпливо. Хочуть погіршити нам логістику, покращити свою логістику, контролюючи залізнодорожні шляхи. Вдасться їм це ще не вдасться зробити. Ну, знаєте, можна пропускати все, що завгодно, але те угруповання, яке вчора зранку зійшло, воно було знищено, техніка була спалена, і росіяни там розбіглися десь по посадках, по місцевих хатах, і потім там зачищали наші війська. Казати, що вони зможуть захопити Куп'янськ, ну, дивлячись, це залежить від того, скільки вони сил та засобів туди спробують спрямувати. Бо більше ні від чого. Ну і звісно, зворотньому напрямку, наскільки ми зможемо там тримати оборону з точки зору кількісно, скільки в нас буде зброї, скільки в нас буде людей. Все інше, воно впливає, але знаєте, навіть маючи мотивацію, навіть маючи все, що завгодно, позитивного, що є в наших, і повністю демотивірованого російську армію, все негативно, що в них є. Якщо там коефіцієнт 1 до 10, то утримати оборону бажанням неможливо. Оборону можна утримати силами та засобами. Так, мотивовані війська, підготовлені війська воюють краще, ніж демотивовані, але, знаєте, дуже вмотивована людина одна не зможе зупинити роту, наприклад. Тому тут залежить від цього, тільки від цього. Все інше там, а зможемо ми чи не зможемо. Ну і хтось каже, зможемо, хтось каже, не зможемо. І ми начебто обираємо думку, яка нам ближче, позитивна чи негативна, навіть як стикан, половину повне, половину порожнє. Ну це зможемо за рахунок чого? Не зможемо за рахунок чого. Тобто, що під такою висновою людина робить висновок якась. Ну що, наприклад, не зможемо. То одразу питання зустрічне, на підставі чого зможемо. Ми туди додаємо війська,
росіяни тут там зменшують кількість своїх військ. Завдяки чому? Завдяки натхненню? Ну, так це, знаєте, це дитяча розмова. Тому тут зможемо чи не зможемо, залежить від ну, по суті, одного фактора, два в одному. Від кількості сил та засобів з обох боків. І все. Абсолютно. І наостанок, пане Олексію, хочу вас уточнити ще за Курахове, оскільки пишуть, що залишилося менше, ніж 6 кілометрів до повного оточення міста. Наскільки це так? Чи маєте ви, можливо, якусь іншу інформацію? І які перспективи цього міста? Ви знаєте, я хочу вас, ну, от, глядачів, які нас дивляться, що якщо є якась інформація, ну, з якихось там джерел неофіційних, скажімо, ну, від знайомих, хто там знаходиться, то ця інформація, вона не може бути повністю об'єктивною, бо це буде фрагментарне бачення. Ну, людина, яка знаходиться в якоїсь точці, він не може аналізувати все, що знаходиться навколо. Тому треба довіряти все ж таки. Ну, трошечки затримки інколи буває в різних причин, бо росіяни ще слухають, що ми кажемо. Я маю навіть затримку повідомлення з нашого генерального штабу. Але вони всі були правдиві, ніхто там нічого ні від кого не приховує. А коли вам хтось каже, що в нього є якась особиста інформація, я просто саме про це хотів сказати, то треба дуже обережно відноситись до інформації з рота таких людей, бо тут або в тебе інформація не перевірена, тоді не треба видавати як інформація, яка вже така, що відповідає дійсності. Тоді ти просто балабол. А якщо в тебе, пробачте за такі, я не хочу бути толерантним. Знаєте, на третьому році війни шукати толерантність для людей, які щось таке, нема в мене ні бажання, ні бажання, немає все, давайте на цьому завершимо. А другий варіант, якщо в тебе є таємна інформація, тобто та, що проходить по головному управлінню розвідки, і вона не може бути оприлюднена якимось чином, де навіть дотечні і розповідаєшся в прямому ефірі, видаючи державні таємниці, то ти вже не була злочинниця. І тебе треба заарештовувати і передавати до суду. Тому давайте дуже обережно відноситися до інформації, коли людина, не спираючись ні на що, каже, а в мене є інформація. Звідки інформація? Тут два варіанти. Або то балабол, або то злочинець. Якщо давайте все ж таки довіряти офіційним джерелам, а не слухати розповіді про гаражових поні, чи про... У нас був такий вже розвідник, актори, все в одному віці, зараз десь там знаходиться. Я маю теску свого на увазі. От, не хочеться ще одного такого отримати з колективного Арістовича, щоб слухати балачки, які не відповідають дійсності. Війна закінчиться за 3 тижні, залишилось на 2 пуски ракети, упрощуємо вічно, із достоверних джерел. Давайте довіряти офіційним джерелам. Під час війни, тим більше, ми знаходимося під дуже пристальним контролем медійних наших засобів з боку наших партнерів, ми не маємо права собі дозволити брехати, як це роблять росіяни. Ще раз, жодного разу повідомлення з нашого генерального штабу не було неправдивим. Те, що затримки, так, тому що треба, по-перше, проаналізувати, по-друге, подати інформацію так, щоб вона не стала корисна для ворога. Бо ворог сам каже, хизується тим, що він до 60% розвідданих отримує з наших відкритих джерел. Тому давайте обережніше, критично відноситись до інформації. Якщо і тоді нам буде простіше. Ну, не було, от повертаючи, замикаючи коло, не може, не хочеться повторити. Суттєве просування 200 днів просунулося на 30 кілометрів. Але кожен день суттєво просувалося. Що це таке? От що це таке? Пане Олексію, я цілковито з вами погоджуюсь до того, що треба все перевіряти і довіряти винятково перевіреним джерелам. Інформація про Курахове, це відповідно до того, що подають дістей, звісно, те, що видно на карті. Додаткова інформація, там все правда, там 6 кілометрів залишилось, там вони прорвали дамбу, там важко їхати по, ну, звісно, вода розлилася, важко по просілковим дорогам їздити, і залишилось тільки 1-2 шляхи по постачанню, для постачання всього, що необхідно, логістично, для підтримання там гарнізону. Все це відповідає дійсності. 6 кілометрів – це небезпечна візня. Коли вона стане 3 кілометри і навіть менше, ну, менше 3, то це прострілюється наскрізь. Тобто виводити війська вже буде важко. Ну, це просто прописано в бойових статутах, це прописано в підручниках. Тому ситуація дійсно, ще це вкрай небезпечно. Тут ніхто не каже, що це неправда. Ви просто мене запитали, трошки зачепили, а яка може бути додаткова може бути інформація? Тобто вона або мені хтось сказав, сусідка там на вулиці, да, чи там хтось сорока на хвості принесла, або в мене є інформація таємна. Тоді, ну, тоді повертаюся до того, що сказала, або балабол, або злочинець. Ну давайте, нема в мене інформації. Дякую.